4 курси закінчила, і мені потрібно на 5 поступати. Тобто нам віддали дипломи і відразу віддали довідки. І я, ну, нам 2 дні тому віддали довідки, то я вже сьогодні прийшла робити. І мені зараз немає ніяких незручностей. Незручностей не мають ті, хто в реєстратуру другої міської поліклініки Тернополя прийшли ближче до обіду, а то й пізніше. Вранці ж вже кілька днів ситуація тут не така втішна. Люди стоять у чергах. На це телефоном і скаржились провінційним вістям тернополяни. Підтверджують наплив відвідувачів і в реєстратурі. Кажуть, особливо багато людей у ранкові години. До 11-ї, як коли? До 10-ї, як? Який день? Саме більше в понеділок. І пояснюють, чому біля реєстратури вже кілька днів поспіль утворюються черги. Почалась з 1 липня, як ми знаємо, робота приймальних комісій, і в зв'язку з цим діти починають здавати документи в приймальній комісії. І, як завжди, в останній день вони знають, що їм потрібно медичну довідку форми 086О. Це довідка, яка регламентує проходження певних спеціалістів для того, щоб допустити дану дитину до навчання в вищому навчальному закладі. Щодня медичний огляд у поліклініці проходять близько 200 студентів, а ще майже 6 сотень пацієнтів, яких і без того щодня приймають медики. На додачу, ще й освітяни взялись масово проходити медогляди. Є ще одна категорія людей, які теж прийшли до нас за проведенням профілактичного медичного огляду – це є вчителі, які теж закінчили навчальний рік, збираються йти в відпустку і, відповідно, перед відпусткою хочуть всі одночасно, швиденько пройти медичний огляд на свої санітарні книжки. 60% тих, хто сьогодні звертається, можливо, навіть і більше, хто звертається в поліклініку, це є от саме оцих от дві категорії населення. Медична реформа об'єднала всю ланку первинної медицини міста під крилом Центру первинної медико-санітарної допомоги Тернополя. Мікрорайон Сонячний відноситься до його другої філії. Саме ця філія із 170 тисяч, які обслуговує весь центр первинної допомоги, ця філія орієнтовно обслуговує в межах 100-120 тисяч населення. Крім того, саме на території обслуговування цієї філії сконцентрувалися в основному молоде населення. Ті ж самі діти, які поступають в вищі навчальні заклади, ті ж самі вчителі. Тут сконцентрована найбільша кількість шкіл порівняно з мікрорайоном Дружба і з мікрорайоном Центр. Це найбільш завантажений мікрорайон. Аби уникнути черг в реєстратурі, надалі медики планують за можливості залучити ще один комп'ютер та оператором. Проте тернополян просять планувати свій час і не відкладати медичний огляд на останні дні. Медичні довідки абітурієнти можуть отримати за півроку до вступу. Одразу після закінчення навчального року на медогляди можуть приходити і вчителі. Щоправда, для освітян доцільніше буде запровадити графіки з визначеним часом для кожного навчального закладу, вважають у поліклініці. Поки ж медики обіцяють працювати оперативно та ефективно. Скільки людей є, всіх приймаємо. Відмов немає.